серьезно? Симоньян просит показать ей вошь, Газманов сошел на ложь, у них заканчиваются патриоты даже за деньги. Путину кто-то позавидовал, Лукашенко рвется в бой, Захарова проговорилась, кто бы сомневался, свободы в России нет, говорит. А Пригожин зазывает новых смертников под топор. Еще будет много Кадырова, отравленные трусы, пистолет Гитлера и замерзшая Европа. Меня зовут Олена Центила. Погнали. А вы знаете, как они называют успешную операцию украинских захисників под Вугледаром? Угледарская трагедия. Та ладно, это же отрицательное наступление. Или уже нет? Минус 130 единиц техники за неделю и по 150-300 штук российских оккупантов в день. Отличная работа, парни! Хвалят уже несуществующих оккупантов, пока еще существующих диктатор. Пехота морская. Работает как следует. Прямо сейчас. Героически сражаются. И Тихоокеанского флота, и Северного. Как следует, так и делают. Ну, молодцы ж, выконують прямий наказ. Помирати пачками. Немарно ж пропагандони співають на всю горлянку. Смерти не варто боятися, к смерти нужно стремиться. Смерть – это окончание одного земного пути и начало другого. И жить стоит только ради того, ради чего ты можешь умереть. Воинская смерть лучше всех смертей. Если бы можно было избежать смерти, ну, конечно, было бы обидно умирать. Ну, шансов избежать смерти же нет. Зачем избегать того, чего можно ускорить? У Пригожина почти получилось. Помните фразу «рожденный ползать, летать не сможет», а если сможет, то один разок. От Пригожин разок и летнул. Вызвал Зеленского на воздушную дуэль. Ну, что Пригожин? Бери шинель, накрывай остатки самолетика. Вот он, тот самый, в котором летал. Украинские захисники пообломали крыла и летаку, и летуну. И не кувалда единой. К кувалдизации России сможет смело присоединиться еще и топоризация. Вот вам видео, как вагнеровцы под Бахмутом рятуют своего капитана. Еще раз уважно. Ни вам не сдалось. Они зарубили топором своего раненого командира. Случайно? Да сейчас! Вот вам пруф. Нескольких командиров среднего звена в зоне боевых действий просто теряли в атаке. Понимаете, как хотите, пишет в скобочках автор. Под видом несчастного случая или действий противника. И только благодаря этому бойцы не шли и не выполняли одноразовую, как это называется, задачу. Парни, записывайтесь в ЧВК «Вагнер». Дружный коллектив, научитесь мужской работе и заодно встретите атомную войну так, как положено. Записывайтесь. Ну і поскорее. Соромно, але спитаю, а що там 10 мільйонів заявок від американців, які перепливали океани, щоб у Вагнер вступити? Вступили чи виступили? А, не підходить ніхто. Ну да. Не ті скрепи. Це ж тільки у них замість тушонки на полицях магазинів муляжі. Муляжі тушонки. Бо крадуть. Це тільки у них Штати розпадаються, долару капець, Європа загибається, Британії звіздець. У них нова шарманка. Після того, як Європа замерзала і не замерзла, і зима закінчується за 2 тижні, і газ дешевшав у 6 разів, а вона, Європа, все не замерзла і не замерзає. Чогось. А вони пішли гроші рахувати. Ну, чи не гроші. Це чарівне слово «запаси», подібне на генеральські лампаси. Так от, в случае воєнних дій Британія продержиться 5 днів. Ну, как раз, чтобы Київ за 3 дня. Ну, що ви? І поки Європа загинається, народ російський прокидається. Ну, чи принаймні возмущається. Как это? Как это? У них там загнивающий Запад, а ціни ростуть в Росії. В Росії! Ще як ростуть? Додали відсотків 40. Ну, все. Это грабительское повышение, потому что у нас присутствует своя атомная станция Свердловской области, а тарифы подняли больше, чем в Челябинской и Тюменской соседних городах. Ой, а вы же заметили? Сравнивать начинают. Кому больше, кому меньше. Гляди, и до отделения дойдет. Регионов. По принципу наявности атомных электростанций. Скоро. І ми серйозно. А що жити гірше стали, ну так вас попереджали, а ви кричали, самі справимося, нравиться, не нравиться. Так справляйтесь, упражняйтесь і згаляйтесь. Мышечная пам'ять не забила начала 90-х? Ну, тільки это, не надійтесь, ножик Байдена не буде. Хвилинка історії. У 1992-му Сполучені Штати постачали гуманітарну допомогу Росії. Рятували від голоду. Ну, харчами. Такий собі девіз був. Поможем русским пережить зиму, і Росія ніколи більше не захоче крові. Надіслали тоді понад 7 тисяч тонн харчу. І ці самі ножки Буша. Тепер ніякої іноземної курятини. Жеріть те, що маєте своє. Ой, а ви чули? Путіна заборонили молью називати. І пиній.
В архіві Роскомнадзора цілий список знайшли. Там ще слів на 4 сторінки. Але ми з вами пристойні люди, то я тільки такі слова скажу, після яких цим ротом неогидно їсти буде. І так, запрещено публікувати мемчики маньяка Путіна со словами «педофіл», «ізвращуга» і «насильник». Рядом з ним даже секс нельзя упоминать. Ой, да і не хочеться. І говорить фразу «наділ каблуки і Людмила». Ну, чому Людмила? Це ім'я його колишньої дружини, яка, звісно, так випадково зовсім сталося, живе у Франції. Ще що про Путіна не можна? Гондурас, ідіот, тупорилий, погань, бздун, гніда, лох, мусор, корупція, санкції, цар, КГБ, бандит, денег нет, лисий, сцуль, цікавеньке для мене нове слово, тріпір, чмошник і чмир. В категорію «половые сношения» почему-то в Росії включили слова «мітинги», «срок», «тиран» і «вибори». Дивовижне підбір зізнатися, половину зі слів у списку я навіть не знала, а повний перелік, як про Путіна нізя, ви зможете почитати за посиланням під цим відео. Ну і не можна Путіна порівнювати з крабом і Гітлером. А якщо? Штраф. Але це поки. Незабаром за таке до стінки і розстріл на місці. Ну, скоро. Вони серйозно. Ой, ви тут не знали? Ми тут Донбас віддавали. Бери, типу, Путін. А Путін каже, ні-ні-ні, це не моє, мені чужого не треба. Тьфу. Запліснявілого Медведчука витягнули з сундука, тряхнули, причесали і опять триндіть сказали. Путін постоянно подчеркивал, что Донбасс – это Украина. Когда Путин говорил, что Донбасс – это Украина, Порошенко пытался от него, как говорят, сдыхаться. Он понимал, что он ему не нужен. Ну точно, не нужен. Именно поэтому в марте 2014 года в Донецке был ад. Я была в марте в Донецке, когда захватывали здание обладминистрации, и пареньки с абсолютно нерусским акцентом и не повязками за родину, за Путина, обещали пустить по кругу всех, кто не согласен. Коли хапали людей с прапорами, вибивали зуби, бо ти не погоджувався підлизувати путіноїдам. Коли захоплювали Луганський аеропорт, і наші кіборги боронили його і Донецький. Ну точно, не потрібен Донбас. І Крим не потрібен, і країни Балтії, і Польща, і взагалі нічого не потрібно. Тоді це так крепко в головах пропагандистів наригано, що вони дурню несуть, чи їм методички не замінили. Тявкають прибалти і поляки, які всім обов'язані, які з рук кормили. Сьогодні основна задача буде створена угроза для території Сполучених Штатів або тих територій, які для них критично важливі. А для них критично важлива територія Британії. От як вони з тим вінегретом у головах живуть? Це ж вранці прокидаєшся і не знаєш, ти сьогодні хто? Патріот чи не дуже? Газманов зламався, бо бабло мільйонами гребе, за родину любіть і умірать звець, а своїх в окопи не піхає. Мій старший син, йому 41 год, він не один раз вже виїжджав і на, как бы на, туди, там наші ребята б'ються. Много раз бувало, як і я, кстати, в Донецьку, в Луганську. Вот, и собирается еще поехать. И в Сирии он тоже был, и я тоже был. А в каком качестве поддерживали, он, поддерживали. Секрет, в каком качестве он там был? В качестве музыканта. Это нужнее? Смотрите, он взрослый человек, законопослушный. Вы что хотите, мне намекаете, что он добровольцем пошел? Вот он не служил, значит, у него нет таких навыков. Привет Газманову и его неопытному сыну передают неопытные российские электрики и сантехники, 41-летние педагоги и водители, и матери, жены, сестры и дети, погибших тех, у кого ни сорокета, ни опыта не было. А вони ж сильно вдячні Газманову-молодшому, чиї гонорари за виїзд в госпіталь від 300 тисяч дерев'яних. І дуже ж крепко переживають за синів призовного віку Соловйовських. Татко хвалиться, хлопчики красиві і талановиті, їм в окопи нізя. А от журналісти падлюки тиснуть на красунчиків. Мой сын молодой, красивый парень с модельной внешностью. А он еще, знаете, и музыкант талантливый. А он еще, знаете, и актер талантливый. А старший мой сын, который, представляете, учился в Лондоне и снимает фильмы, в том числе о православных храмах. Глубоко набожный парень. И вы мне что-то пытаетесь предъявить, твари цепсошные? В задницу себе засуньте ваши извинения, продажные подонки, хайпажоры говеные, родину предавшие. Питання. Чому соловйовські синки, пам'ят сєпта, призовного віку досі не в армії? Мені не ясно, а вам? Ну, тим паче, коли батя слиною на пси сходить, аби на убой слали срочников, і що не фікнить, пора здихать, і плівать, що скажет мать.
Ну, ясно. То друге, а то друге. Сапоги на пироги. Ну, це як у Сіманян. Імпортозаміщений айпад. У меня в моем же айпаде есть заметки. А что, айпады не отключили? А вы ж так пугали, Маргарита. А, и вам уже не страшно? ЦРУ же следит за вами. Ну, ой, и хвилинка биологии. Покажите Сіманян вош наконец-то. Ну, или просто зеркало женщине дайте. Соскучилась, говорит. Давно я не видела вшей. Собственно, я с детства не видела вшей. А тут сходила на программу к Володе Соловьеву на эфир. И он там показал настоящую такую вошь. Человек, действующий журналист, в эфире, совершенно безнаказанно, абсолютно без каких-либо для себя последствий, называет нас всех с вами вшами и призывает уничтожить нас как цивилизацию, то с этим что-то надо делать. Ну, ясное дело. Вбиваем в Google, что делать с вшами. 100 миллионов порад. И что с гнидами делать? Google тоже подскажет. Вычесывать – это порада универсальна. От вас и вычесывают. Когось с лица земли, когось вычесывают за межи цивилизованного света. Вы ж цього хотели. Сами сможем, переможем? Давайте. От черговий персонаж самовичесався. Екс-замглави управління МВД Російської Федерації по боротьбі з екстремістів. Генерал-майор Макаров. Той, який влаштовував гонитву і облави на тих, хто проти путінського режиму. Все. Самовичесався. Самоліквідувався. Його у січні звільнили, і от днями його тіло знайшла дружина. Ой. Кадирова теж вбити збирались. Хотіли отравить. І що, не вийшло? Спросите ви. А я вам сейчас расскажу, как все было. Детектив. Помощник чуть не склеил копыта, пишет Кадыров. Абты Алаудинов несколько дней назад был отравлен. Письмо было пропитано отравляющим веществом. По электронной почте пришло? Чи голуби принесли? Абты Аронович понял это по едкому специфическому запаху и вовремя принял меры. Обработал руки и промыл носовую полость. Также поступили адъютанты генерала, которые контактировали с конвертом. Краще б і ротову порожнину, звісно, промили, і інші там свої промежини теж. Ну, але що ж. І скільки там, просто цікаво, цих посіпак за один конверт хапнулись. І от тепер драматургічна розв'язка. Стівен Кінг курить в сторонці. В медсанбаті один із двоїх бойців-медиків оказався, готовий? Профессиональным токсикологом. Как тебе такое, Стівен Кінг? Я не знаю, каков процент токсикологов в Чечне, але такі співпадіння виглядають дебільнувато. Зрештою, як і все, що пов'язано з навколо кадирівським світом. Ну і да, товариш Кадиров пишет, що розслідування розслідують, откуда яд взялся. Внимание на труси. Дружок-то Путін, спец по трусам, ми ж по більгішку Навального помним. Ну і просто зверніть увагу на труси, бо від такої сміливості сюрпризи бувають. А от сюрприз-сюрприз. У Кадирова є пістолет, з якого Гітлер застрелився. Ага. Ну і що? Історики сперечаються, чи застрелився взагалі. У Кадирова є пестик. Йому командири привезли. Видать, взяли трофей, коли бункер Гітлера вместе з Путіним, Лукашенко, Рогозіним штурмували в 45-му. Даже у меня дома пистолет есть дома, трофейный дома. Я специально взял, принесли дома. Вот есть пистолет, который дома, господин дома, Гитлер дома, застрелился в Маузере. Сейчас если это отсюда вытащить. Вот есть пистолет дома, это трофейный дома, как командиры мне привезли дома, настоящий. Ну. По-перше, якщо Гітлер і застрелився, що історики досі не довели, то не з Маузера, а з Вальтера. І так, Кадиров, колекціонер, академік, токсиколог і психолог. Заздрю. А він, каже, вміє переконувати людей, підписувати мирні угоди. Психолог – частотовід. Послухайте. Я нічого не сказав би там і заставив би зробити там те, що потрібно. І у мене я психолог, я розумію, дуже добре людей, я можу управляти там. Так що я швидко знайшов би чистоту і поставив би його на своє місце. Покаже, положи на місце мамині таблетки. Передоз. Паралельна вселенная з голови Кадирова випадає через рот. Мы сегодня показываем такие показатели, которые даже не снились Западу и НАТОвским государствам, и Евросоюзу. Иншаллах, пробьемся и дойдем до Польши. Танки, которые они выделяют, даже людей успокоят. Это вообще ничего не значит. У них есть и танки, есть, и батареи есть, и самолеты есть. Ну, использовать на территории СВО нет возможности, потому что наше ПВО работает оперативно. Да, опасности отстанут. Я, конечно, I'm sorry, але ПВО працює по танках?
Якщо так, напишіть в коментарях. Ну, я не військовий експерт, тому цілком можливо. Роз'ясніть мені, де логіка лупашити ракетами від ПВО по танку? Літаючі танки – це нове від Кадирова після гітлерівського пістолета і отруєння по електронній пошті. Видумані вселенні, а не такі. У Путіна – своя. Нам ще будуть завидувати. Нам ще завидують, іначе б не лезли к нам. В этом все дело. Но пусть потренируются, а мы будем только укреплять себя изнутри и вовне. А, вот оно зачем Путину бронепоезд. От зависти. И чтобы не сглазили. С Лукашенко, походу, долго не слазили, чтобы он выродил набор слов, которые якобы ни капли к войне не призывают. Но это не точно. Вот натякає генсеку ОДКБ, что нужно определиться. Думаю, что там конфликт Украины и России – это не наш конфликт, что тихонько где-то отсидимся, ничего подобного. Так не будет. Придет время, оно недалеко, буквально вот оно завтра, когда это время потребует определяться, занимать определенную позицию. Ну или позу, это уже как получится. Вот Марков, приспешник царя и депутат российский, никак не может определиться, что важно – качество или количество. Показания меняет еженедельно. Что в этой войне важно оказалось? Оказалось, просто нужно просто количество солдат, снарядов, ракет и вот этих установок, которые стреляют, и коптеров, так сказать, вот от 21 века, и, соответственно, систем связи и так далее. Просто количество нужно. Вот мы количество 300 тысяч взяли. А нужно было руки в ноги и валить, чтобы тебя не завалили. Но хорошая мысля приходит и после. Погрожували світові всю дорогу ядеркою, а тепер самі визнають. Ідіоти ядерні, що погрожували. Применение ядерного оружия Российской Федерации против Украины в любом виде, самого маленького боеприпаса, в самый там мост, допустим, даже, ладно, разнести, приведет к тому, что Украина получит через 2 недели ядерное оружие и применит его против нас. Хотите? При этом формального повода, чтобы бить по Америке, по-прежнему не прибавится. Большей глупости придумать просто невозможно. Ну почему же? Дозволити Марії Захаровій говорити на публіці – та ще дурниця. От вона правду вирунула з рота, міркує, що таке свобода. Да ви поняття не маєте, що таке свобода. Свобода – це говорити на рідному мові. Свобода – це бути незалежним від того мнення, яке тобі насильно навязывают, заставляя отказаться от собственных предков. Вот что такое свобода. Правда, Марія, щиро і дослівно. Ми так і кажемо, свобода – це говорити рідною мовою і не залежати від гнилої думки Росії, і не відмовлятися від пращурів. Свобода – это не беспредел. Свобода – это не убийство своих собственных журналистов. Это не запугивание людей. Свобода – это возможность отказаться называть все вышеперечисленное нормальным. Да, Мария. Убивать журналистов, Политковскую, помните, Алистьева, а Ларису Юдину она коррупцию расследовала, и Юрия Щекочихина в высших эшелонах власти тоже о коррупции писал. Станислав Маркелов, Анастасия Бабурова, они расследовали военные преступления в Чечне. Наталья Эстемирова тоже о Чечне, о пытках там. Это не свобода. Це не свобода хапати людей, бо вони проти війни і співчувають тим, кого ви вбили ракетою в Дніпрі. Це не свобода залякувати тих, хто не за Путіна. Виписувати штрафи тим, хто його називає Міллю, тираном і падлом. І вас так само заразом. Немає у вас свободи і не буде. Квазіутворення, що прагне зватися імперією, ніколи не знало свободи і не знатиме. Не марно ж на річницю провальної спецоперації для Росії. Вони в Кремлі лебедине озеро ставлять. Напомните, а какая власть рухнула под этот же балет? И в каком месте? Скоро. И мы серьезно.